8 плавальних доріжок, постійна температура води влітку і взимку, заняття з плавання для дітей. Усе це є в єдиному на Львівщині відкритому плавальному басейні, що функціонує цілий рік. 50-метровий басейн є одним з кращих відкритих басейнів в Україні і знаходиться на території навчально-спортивної бази літніх видів спорту – спорткомплексу СКА у Львові. Цей басейн відремонтували в прошлому році. Відкрили, спонсорська допомога була, енергозбереження його відкрили. І цей єдиний басейн на Львівщині, який працює круглий рік. В нас от басейн такий унікальний, заходимо в роздягалочку, в нас такий, зразу попадаємо в душову. Тобто не треба виходити через вулицю, у нас все знаходиться в закритих приміщеннях. Приймаємо душові і ще є запливчик, у нас є такий заплив, винируємо і зразу виходить басейн на вулицю. Одноразове. Відвідування басейну дитячі до 14 років – це 10 гривень. Можна купити абонемент на 10 занять, який коштує 80 гривень. Тобто одне заняття – 8 гривень. Можна сказати, напевно, таких цін навіть у Львові нема. Але в нас діти до 14 років відвідують тільки в супроводі батьків. Завдяки сучасному обладнанню вода, незалежно від температури повітря, підтримується у межах 28-30 градусів, що дає можливість відвідувати басейн навіть за температури нижче 20 градусів за Цельсієм. Зручне планування дозволяє війти у басейн фактично з душовою. А свіже повітря і сонце створюють надзвичайно сприятливу атмосферу для активного відпочинку і спорту. Ви ж бачите, ми з внуками тут. Ну і тут вже ми не перший раз. Басейн просто чудово. Особливо мені подобається, що тут же молодь наша. Вони плаваються, будуть майбутні, мабуть, чемпіони. І дітки тут дуже гарно займаються тренерами. Це саме головне. Водичка гарна, чистенька, дуже гарно тут. Відпочили з дитиною супер. Недорого, дуже гарно. Басейн знаходиться у Львові за адресою. Вулиця Клепарівська, 39А. І працює щодня. У будні з 7 до 21 години, у суботу до 21.00 та в неділю до 18.00.